Крістіна зі своєю матір'ю Любов'ю розглядають світлини, на яких дівчина разом з коханим Денисом Пронем. В 19-му році познайомились, вот. Через півгода стали жити вместе. Крістіна каже, не вірила, що почнеться повномасштабна війна. Її хлопцю морпіху 36-ї бригади довелось протистояти російським військам, тримаючи позиції на заводі Ілліча в Маріуполі. Спочатку він дзвонив кожен день, потім дзвонок один раз в неділю, потім дзвонок кожні дві неділі. І останній раз ми з ним спілкувалися 17 марта 2022 року. Після цього зв'язок пропала. На 17 марта у них вже були пустые магазины, не было ни воды, ни еды, все было разбомблено. Все переживают, я вот просто скажу по дочери, она этот весь ужас, она мне говорит, мама, ты не представляешь, какие у меня нервы, потому что я понимаю, какой ужас каждый день Денис там испытывает. Дбайливо поправляючи форму Дениса, Любов згадує і про його нагороди. Зокрема, прочитали в новинах, що чоловіка відзначили і орденом за мужність 3-го ступеня. Кристина мені дзвонить 7-го. Апреля – это как раз на Благовещение. Мама, я тоже, она пришла где-то в СМИ, в Телеграм, Вайбере, канал, значит, какой-то, значит, наши украинские новости, что президент наградил. И я так сразу, у меня так дыхание, она говорит, мам, не переживай, не посмертно. А 19 квітня, говорять жінки, впізнали Дениса на відео одного з російських журналістів. Звонила на СБУ, давала заявку, Красный Крест, НИП, МВСУ, ну и где-то еще с десяток горячих линий по военнопленным. Результаты начали появляться только 2 месяца назад. То есть год результатов не было абсолютно. Статус менялся, то он был военнопленный, то он был без вести пропавшим. Від Міжнародного Червоного Хреста надійшло підтвердження Росії, що чоловік перебуває в полоні. Пізнав його і один з колишніх військовополонених. Это Кристине сообщили СБУ, что вышел наш военнопленный, которого обменяли, и он узнал Дениса, опознал Дениса по фотографии. Денис находится в Рязанской области. Кристина сразу же написала письмо, конверт, как положено, вложила и отправила письмо. Но им же письма не дают, наши не доходят. Любов каже, піднімає тему полонених і через різні соцмережі, об'єднуючись з іншими людьми, рідні яких також перебувають в полоні. Я вот просто читала, что вот когда вот такие военные условия, что можно продержаться неделю. Морпехи, 36-я бригада, продержалась 47 дней. Это настоящие герои Украины. И наш долг – вернуть героя Украины домой. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.